Сьогодні в нас 13 квітня. Декілька днів тому я переніс з холодного приміщення в тепле приміщення. Тут у нас десь приблизно 22-23 градуси температура навколишнього середовища. Вирішив перенести сюди, щоб підвищити температуру торфу. Зробив уже, доставав деякі черенки, то на деяких черенках декілька днів тому вже були зачатки корішків. А на деяких навіть калус погано утворювався, оскільки вони були розміщені трошечки вище, ніж потрібно було у торфі. Значить, зараз ми вже приготували і кокосовий субстрат. В цьому році будемо використовувати наступну штуку. Це буде кокосовий субстрат з перлітом без торфу, але... Що я зробив? Я розвів добриво 20-20-20 в халатній формі для швидкого, скажімо так, засвоєння, і плюс радіфарм. Значить, на один блок, точніше не на один блок, а на два блоки кокосового субстрату було використано 100 грам цього добрива і 50 мл радіфарму. Набили такі касети, думав, що є на 14-та касета, кажу, такі рукава. Думав, що буде 14-та рукава у нас, їх немає. 14-та рукава десь приблизно в діаметрі, як 2-літрова колба. Але їх немає, будемо використовувати 10-сантиметрові рукава. В діаметрі вони реально значно менші. В принципі, але зробив їх значно вище, ніж робив раніше. Якщо це був 14-й рукав, то він був висотою 24 см. Цей же ж рукав у нас я робив висотою 37 см. Тобто п'яточка буде сититися от у того, а оце все має бути коренева система. Буде такий от у нас циліндрик. Як правило, перше, що у нас розвивається, це у нас коренева система. Тобто піде спочатку коренева система, і потім уже більш інтенсивніше почне розвиватися вегетативна маса. Зараз почнемо вибірку цього всього добра. І зробимо відсотковий аналіз, скільки в нас буде черенків висаджено, скільки черенків піде на повторне укорінення. Повинен сказати, що коли доставав з клон Ема не в тому році, а раніше такі от лози на укорінення, то було значно краще. Якщо порівнювати з клонексом, то клонекс на збереження впливає краще. В плані того, що навіть на другий рік свого збереження він все одно дає гарні результати. З приводу ж клон Ема, то результати трошечки гірші. А конкретніше вже подивимося трошечки пізніше, коли зробимо висадку. Я думаю, що деякі моменти ми освітлимо у відео з приводу коренневої системи. З збільшенням температури бачимо, що і брунька почала розвиватися інтенсивніше. Дістав 4 лозинки, скажімо так. Значить, одна із них це у нас Lamborghini. Вона приблизно була з отакою коренневою системою. Також. Це посланник. Це посланник, і ось, наприклад, це в нас теж посланник, але бачимо, що так з нього на фоні калуса, ви на фоні. Ви бачите, яке утворення калуса. Чому таке утворення калусу гірше? Там це не критично, але це через те, що лоза сама знаходиться по собі, була вище, аніж потрібно було в плані розміщення п'ятки стосовно дна. Відповідно, було гірше прогрівання на тому черенкові, тому і гірше утворення всього цього діла. Як бачите, ось щоб красивенько вийшло у нас. Як бачите, розривається тканина і починають лізти нові корішки. Тобто, крім цього коріння, також буде тут гарне коріння. Обов'язкова умова є, це те, що дана суміш, вона має бути гарно прогріта. В плані в якому, тобто її попередньо потрібно було занести, щоб вона прогрілася і не було сильного перепаду між
середою, де знаходилась, власне, коренева система, і середою, яка ось у нас тут, власне, є. Нагадаю, що в приміщенні тут у нас десь приблизно 22 градуси, ну і на терморегулятор у нас тут 24 градуси майже, хоча там він виставлено на 23,5 градуси терморегулятор. От. Також потрібно сказати, що найкраща температура для зростання лос це десь приблизно більше 18 градусів має бути в приміщенні. От, і тоді гарно розвивається коренева система і вегетативна маса. От, але якщо буде 22 градуси приміщення, це буде навіть краще. От, так що 20-22 градуси є температура, яка достатньо для нас, для нас буде достатньо. Тож продовжуємо наше висаджування наших укорінених череночків. Дістав, власне, четвертий черенок з тих, які я діставав раніше. От, і тоді ще не було навіть натяку на таку кореневу систему, яка є зараз. Це було 3 дні назад. Це в нас Goldfinger. От. І це, беручи до уваги те, що я діставав тоді десь 4 чи 5 лос живців, і на той момент тут не було навіть натяку на кореневе, на кореневу. Єдине, де було, був коренева система, це Lamborghini, і це було вчора, позавчора було, я діставав, дивився. От. А тут натяку не було 3 дні назад, і от уже за 3 дні, що ми маємо. Тобто реально там будуть живці, на яких вже буде коренева система, я думаю, сантиметрів 5, а то може навіть і більше. Побачимо, продемонструємо. От, наприклад, така коренева система на фоні, да? На фоні нашого рукава. Як же її висаджувати, якщо коренева система в діаметрі переросла? Нічого складного немає насправді. Як показує практика, хреново, що це, звісно, роблю все одною рукою. Ми от такого це все діло всаджу. І крутимо. Коли опускаємо сам саджанець, ми лозу трошечки прокручуємо. І коренева система у нас буде розташована ось такого. Трошечки скручено. Нічого критичного в цьому немає. Також потрібно не забувати про дренаж. Окрім того, що ми використовуємо кокосовий субстрат, у нас прорізане низ для стікання лишньої вологи, ще для кращої аерації пороблені ось такі от отвори на самому рукаві. Для того, щоб коренева система дихала і виходила лишня волога. Сам субстрат, до речі, також дуже доволі непогано зволожений. Лишню вологу вбирає, ну, ми коли вижимали, то просто гарненько вижимали, от, лишня волога витікала, от, а все, що, скажімо так, не до кінця вижите, на себе взяв пірліт, агропірліт. От, і тому наш субстрат виходить наче і вологий, і в той же час доволі таки крихкий. Від калуса до кореня один крок. Поки що, ну це я не скажу, що один із найбільш розвинених кореневою системою, але один із сортів таких, що цікавих, які нам потрібно. От ми їх садимо з запасом. От, так що думаю, що буде і надлишок, який потім ми виставимо, кому буде потрібно, можете звертатися. Але то буде через декілька тижнів, 2-3 тижні, як каже дядько Арестович. А ось є і такий товариш під назвою жар-птиця, на якому вже навіть почали утворюватися всасуючі волоски. Якщо вдається дістати ось такі комки, то бувати їх не варто, а так і висаджувати. Це ми будемо садити саджанець під назвою маяк. Отже, 15-й день укорінення, перша виборка, висаджено 24-20-44 штучки, висаджено такі от рукава, дві ми отбракували,
Того, що ну, це минулорічна прищепа, ми вирішили з них саджанці зробити. От їх всього було 4 лозинки. Це кишмиш аутум. От відбракували, дві ще поставили на до укорінення. І ось 28. Ще поклали. Наступна вибірка буде через 3 дні. Тобто 30, якщо враховувати ті два, які викинули, і 44, 74 живці ми кинули на укорінення. Поки що не будемо казати з приводу того, скільки сортів тут закладено. От, вже в самому кінці, в останньому відео, зробимо підсумок цього всього дійства. От, і вже тоді буде вже, власне, все видно. Тож слідкуйте, цікавтесь, якщо виникають питання, ставте питання. Не забуваємо оцінювати відео, ділитися своїми враженнями. От, до наступної зустрічі!